890 російських окупантів знищили українські захисники за минулу добу. Втрат наші воїни завдали ворожій техніці. Зокрема, знищено 8 танків, 15 артилерійських систем, 7 бойових броньованих машин, 3 засоби протиповітряної оборони, 16 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 5 крилатих ракет. Загальні ж дані щодо втрат російських загарбників від початку широкомасштабного вторгнення, за даними генерального штабу, станом на ранок 10 червня, маємо такі. Українські воїни ліквідували 214 тисяч 660 окупантів, російська армія втратила 3909 танків і 7607 бойових броньованих машин. Знищено 3717 артилерійських систем-загарбників та 600 ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 362 засоби протиповітряної оборони ворога, приземлили 314 літаків та 299 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6428 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3263 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1176 крилатих ракет. Також наші воїни відмінусували 507 одиниць спеціальної техніки російських загарбників. Дякуємо нашим захисникам. Приєднуйся до лав Збройних сил України.